Всім привіт! Сьогодні 18 липня 2023 рік, Київська область. Мої інжири в контейнерах. Не так, щоб я планувала сьогодні зняти відео, але побачила, побачила те, де я вже спостерігаю досить такий тривалий час, що вони дозрівають бреби. А думаю, там їх декілька, ще встигну зняти. Але так собі непомітно. У мене дозріла бреба на інжирі Сан-Антоніо. Вона одна. І хочу вам її показати. І ще вкупу те йде туди ж. Зараз так невеличка екскурсія, не екскурсія, такий маленький собі огляд. Покажу вам, що у мене тут в'яжеться. Осборн Проліфік. Бачите, це фігі, бреб немає. Бреб не так вже і багато. Блек Італія. Так, то розмір вам показую. Блек Італія. Так собі, нічого не погано. І мені так здається, що в цьому році Блек Італія... Жужа! Мені здається, що в цьому році будуть плоди трошки більше, бо в минулому вони такі були маленькі. Так, поруч тут що в мене таке? Рон де Бордо. Розмір трошки менший. Олімпіан щось видригується мені вже другий рік. І в'яже щось він так погано, бачите? І запізнюється. Є плоди такі, трошки більші, а переважна кількість маленьких і взагалі нічого. Незважаючи на те, що воно пересаджено, зараз вона пересаджена у великий контейнер. Не знаю, чому це так вона. Він, Олімпіан. І Канадрія. Канадрію теж я перевалила в ще більший контейнер. Канадрія у своєму репертуарі, вона в'яже дуже багато. Дуже багато на кожній гілочці. На кожній гілочці. Куди не подивися. Бачите, всюди є завязі. Унгпау Фейн. Якщо ви пам'ятаєте, у минулому році його весь мухи пожрали. Зараз я його так поставила не з краю, а так близько до цивілізації. Буду спостерігати, щоб мухи його не з'їли. Мухи, оси, метелики всі були на ньому. Мабуть, дуже смачний. Теж багато завязів. Що тут поруч? Поруч Ліндхарст Вайт. Теж багато нав'язав. Дуже смачний сорт, мені дуже подобається. І бачите, фіги які великі. Маленькі оці я буду обривати. Треба цим зайнятися, вибрати час вільний. З того боку покажу вам зручніше там той ряд. Обійду. Так, хто ж це такий в мене? Крапля меду. Крапля меду теж нав'язала. Дуже смачний сорт. Бачите, скільки плодів. Але ж кущі вже в мене більш-менш дорослі, тому і в'яжуть вони вже так, по-дорослому. Так, Блекджек. Розпався, розлізся в мене. Заважає, але ж куди ти його дінеш? Розкаряка така вийшла. Бачите, скільки плодів і бачите, які фіги. Великі. А ось які. Дивіться. Тому я вважаю, що він встигне дозріти добре.
Так, поруч ним єгипетський. Невідомий сорт, але дуже-дуже класний. І дивіться, які фіги. В цих хащах мені не дуже зручно показувати, але якось так, ну, ви можете собі уявити. Так, хто тут у нас поруч стоїть? Треба читати. Голіаф. Ну, Голіаф щось зовсім ні. З чим це пов'язано, я не знаю. Бачу тут отакі, бачите, малесенькі. Ну, але ж це не про що, бо нічого тут не буде. Якщо воно не, зараз не такого собі більш-менш нормального розміру, а тільки-тільки така малесенька завість, то, от, наприклад, як ця, то шансів в неї практично немає. Так, от ось Сан Антоніо. Дивіться, який. Навіть наче почав він, бачите, в'ялитися тут, тому його терміново треба зняти. Як він так непомітно тут? Одна я її не бачила. Всього одна бреба. Ну і фіги є на ньому. Так, обходимо поруч. Селеста. Селеста. Класний теж сорт, мені дуже подобається. Бреб немає, але фіги нав'язав. Оце щось теж не розуміло, якесь диво. Не буду зупинятися. Тут ще пересортиться поруч кримський чорний. Мені його подарували маленький. Маленький був такий, рослинка маленька. Ну, з горщику поки що росте, потім буду пересаджувати. Ред Ізраїль в цьому році. Ну, це моя вина, бо я його підсушила. Я у цю зимку у підвалі не поливала рослини свої зовсім. І я коли заходила з краю, я так, ну, мацала ґрунт, ніби мені, ну, здавалося, що він такий вологий досить. Але, мабуть, не всі горщики мали достатньо вологі. І тому Ред Ізраїль підсох. Зараз, слава тобі, Господи, він обростає, що я його не втратила. Так, це хто? Це сукрет. Це буде перше плодоношення. Поруч з ним. Ой, хто це? Рауфен. Рауфен щось погано зав'язав. Дуже погано. Такий смачний, балдіжний сорт. І бачу тільки я бачу одну фігу. Бачите? Може, там в хащах щось буде помітно. Зараз нічого не можу вам сказати. Така ж буде ситуація, як Сан-Антоніо. Потім, може, щось побачу. Так. Хто це? Етикетки десь немає. От, блін. Так, мені тут перетягували все. Що, мабуть, я десь її поділа. Ну, треба полазити, роздивитися. Так, Тріана. Тріана нав'язала багато. Теж була перевалена у більший контейнер. І одразу вона так розрослась добре. Ну, переважна кількість маленьких плодів. Ну, побачимо. Ну, канадрія з цієї сторони дивиться. У минулому році вона стільки нав'язала, стільки було плодів, вони всі практично визріли. 99%, мабуть, з загальної кількості вони визріли. Що навіть я вже не могла їх збирати. Вони шльопалися. Але ж дощі ще були, якщо ви пам'ятаєте, у минулому році. Було дуже дощове літо і осінь. І багато плодів запліснявило. Ну, ось з цієї сторони. Можна побачити Рон де Бордо. Блек Італія і Осборн Проліфік.
Ну, тут хурма, я потім про неї вам розкажу. Зараз у мене сьогодні ще куча справ треба поробити. Ще, може, встигну зняти вам відео про цитруси, які в мене на вулиці стоять на піддонах. Так, тут в мене хто? Хто? Дон Жуан. Дон Жуан дуже ранній сорт, але запізнився у цьому році. Поруч була така цікава бреба на шампані, але вона така стала, як вам сказати, п'ятнами такими плямами пішла. І я її відірвала і викинула. От, незабаром дозріє ще одна, може, тиждень десь. Далмацький. Граєра. Треба переставити на більш сонячне місце. Ось стейде. То, що я хотіла вам показати. Бачите, скільки бреб. Оця стигла. М'яка-м'яка вже. Ця теж м'якувата, але трошки хай повисить. І ось. Фіги теж є, але ж бачите, які бреби. Оцю я зніму, покажу вам. Два апшерона. Два апшерона, а тут, а, це не апшерон. Оце сорт, він дрібненький, але дуже-дуже смачний. Інжир без сорту. Ще в мене тут стояв полуничний на цьому місці. Бачите, тут яка в мене, от тут в мене вмикає, ну, підключається шланг, вмикається подача води. І стояв в мене тут у відрі полуничний. Він ще жодного разу в мене не плодоносив. Вже пару років він в мене, відношення не було, але як вона приїхала, побачила, ну, мабуть, хтось тут шланг тягнув чи що, а він був щеплений, цей сорт був щеплений, і так вийшло, що я бачу, підв'явши якісь листя в нього, я подивилася, почала його обслідувати, і подивилася, що в нього надломлено, там, надломлене це місце щеплення. Ну, що мені залишалося робити? Я його нарізала на живці. Декілька живців я щепила на свій інжир, який в мене у ґрунті росте у другій теплиці великій. Ще там нащепила на дикаря декілька живців, а решту я поставила на вкорінення. Отак от я ще відтягнула не менш, ніж на один рік, відтягнула плодоношення, щоб побачити, що це такий за дивний сорт полуничний, бо кажуть, що там такі смакові якості чудові, ну, ніби полуничні такі, ну, він так же називається, мабуть, за цього. А тут ще в мене Чикаго Харді. Узбекський жовтий. Буржасот Нуар. Весь у мозаїці, я його бризкала вже. І Далматі. Так, нічого цікавого. А, ще тут у мене Єлоу Лонгнік, але сорт цей не підтверджений. Перше плодоношення буде. Не підтверджений сорт, поки що не знаю. До речі, десь в мене тут є ще Десерт Кінг. Треба пошуршати стосовно етикеток. Десь він є, але ж не має часу зробити ревізію. Так, ну що, почали дегустацію. Зараз зніму ось Сан-Антоніо. Тут, як завжди, на ліжечку розклалася. Ну і цей, мабуть, зніму Тейде.
більший він за розміром такий. У минулому році я не розуміла його смакові якості, бо воно напиталося, плоди дуже напиталися вологою від дощу, і він був якийсь прісний. Зараз я розріжу і розкажу вам. Ну, поїхали. Те йде. Сонце сховалося. А, ось трошки. Покажу вам, як він виглядає на сонці. Бачите, як блищить? Дуже соковитий. Дуже красивий. Ну і зараз скуштую. Дуже смачний. Дуже смачний. Він не такий медово-солодкий, такий цукровий, як, наприклад, ну, наприклад, Рауфен, наприклад, Крапля меду, наприклад, Тріана. Вона аж приторно солодка, але дуже свіжий, солодкий, приємний смак. Костянка відчувається трошки. Ой, ну і Сан-Антоніо. Теж на сонце витягну. Теж блищить, теж соковитий, м'який. Але ж він більш соковитий, мені так здається. Більш м'який. Він м'який. Солодкий, теж я б не сказала, що він дуже, дуже приторно цукристий такий, але теж дуже свіжий. Костянка практично не відчувається. От, бачите, порівняємо так візуально. Ну і видно, що м'якоті м'якої, такої соковитої більше у Сан-Антоніо. Але дуже смачні. Обидві сорти, ай, мені подобалися. Але ж це тільки перші бреби. Побачимо те, де наступні бреби, які видасть ще, коли вони дозріють. Ну і далі буде. Ось лідери поки що. Ну і поки що так вони і є. Ось так без сонця. Бо коли сонце світить, я сама не можу нічого роздивитися. Очі виїдає. Взагалі дуже приємно, що практично рік не було інжири, ось вони нарешті почали дозрівати. Навіть якщо вони не супер ідеальні, але все ж таки смачні. Ось і все. На все добре, пока!